Файний ранок продовжується. У студії працюють Влад Сокальський та Мирослава Муквич. Мовленнєвий розвиток має важливу роль у розвитку загальному дитини. Про це сьогодні і будемо говорити. Саме ми про це поговоримо із нашим вже гостем, який завітав в нашу студію. В нас в гостях вчитель-логопед, корекційний педагог Маргарита Гоман. Доброго ранку. Раді бачити вас таку усміхнену у студії «Файного ранку». І сьогодні ми говоримо так на тему, як розвивати мовлення в дитини. Угу. Розкажіть про етапи розвитку мовлення у дитини і чи вони мають такі якісь шаблони, чи все-таки є індивідуальний підхід до кожної дитини стосовно етапів. Зараз прийнято вважати, що розвивати мовлення треба починати в дитини ще до моменту її народження. Тобто, коли вона ще в животику у мами знаходиться. Як це можна робити? Це можна... Класичну музику вмикати. Так. Слухати музику. Можна співати дитині колискові пісні, читати казки, вірші, говорити. І це справді впливає на... Так, так. І коли дитина вже народжується, вона впізнає голоси своїх батьків. Вона не розуміє значення слів, але вона... розуміє інтонацію, вдивляється в обличчя, як рухаються губи. Так. Наступний етап, тобто ми говорили про пренатальний, а наступний етап підготовчий, який починається від моменту народження до року часу дитини. Коли дитина підготовлюється, готується заговорити на рідній мові. Коли дитина з'являється, що вона вперше робить? Плаче. Так, вона кричить. Тобто це перша голосова реакція дитини. Плач і крик надзвичайно важливі в розвитку мовлення дитини в майбутньому. До 2 місяців має з'явитися в дитини гуління, яке поступово переходить в етап лепету. У дитинки накопичується пасивний словниковий запас. Від року до 3 років починається переддошкільний етап мовленнєвого розвитку, коли... У діток з'являються перші слова, вони називають ті предмети, явища, які їх оточують. У них накопичується активний словниковий запас, збільшується, вони починають говорити реченнями. Далі, від 3 до 7 років, найцікавіший, найінтенсивніший розвиток мовлення дитини, коли з'являються ті чомучки, які постійно питають, смикають своїх батьків, що, чому, як. А це не потрібно ігнорувати? Обов'язково не потрібно, обов'язково потрібно стимулювати їх до того, відповідати на їхні запитання, набратися терпіння. Так. Діткам це дуже цікаво і важливо, щоб батьки їх почули і відповіли на їхні запитання. Тут дитина вже до 7 років має панувати правильно звукову мову, вона вже починає вимовляти довгі слова, опановує граматичні категорії, формує своє зв'язне мовлення. Також діти знають вже багато понять і вміють їх класифікувати. Наприклад, вже скаже дитина, що яблука, груша і банан – це фрукти, назве, що овочі, назве предмети посуду або меблів, наприклад. І останній етап – це шкільний етап від 7 років, коли дітки вже опановують процес читання, писемним мовленням володіють вже, і, звісно, що удосконалять своє зв'язне мовлення. Але ось ви згадали про шкільний етап. Мені цікаво стало, тому що от було таке заняття техніка читання, хто швидше читає. І все було дуже індивідуально. Хтось читав швидко, хтось повільніше. Від чого це залежить? Від чого це залежить? Від якихось особливих якостей кожної дитини. Так, хтось більш емоційний, швидкий. Я думаю, що це так, темперамент, що це теж впливає. Дуже багато людей, от наші глядачі думають, боже, які класні цецьки ведучий взяв собі на ефір «Файного ранку». Думаю, боже, такі люди під столом грають. Йому 21 рік, а він собі такі іграшки буде бавитися, боже, як то файно. Але то ні, то не моє, друзі, то а саме... Так, пані Маргарита, то ви принесли. Для чого? Для чого ці іграшки? Зазвичай наші логопедичні заняття відбуваються в ігровій формі. Так, як діткам це найбільш... Цікаво, так, кольори, цікаво. Яскравість. Це їхній основний вид діяльності – гра. Тобто, і я використовую не просто карточки, обов'язково це мають бути іграшки, це мають бути якісь цікаві речі, які утримують дитячу увагу і роблять наше заняття, можна сказати, навіть непомітним для дитини. Дитина вважає, що ми бавимося, розважаємося, а насправді дитина... Завуальований виконує... такий так, підхід. Так, так. Так, виконує те, що я собі запланувала, і ми займаємося якоюсь діяльністю потрібною. А потім вже з'являються гурти в Тернополі. Ой.
Діти починають гратися, я чуть щось вам не розбив. Ні, все ціло, класно є. Пані Маргарито, ось а які найпоширеніші проблеми можете ви окремити з розвитком мовлення в дитини? Найчастіше до мене звертаються батьки дітей, які мають затримку мовленнєвого розвитку. Uh-huh. Тобто дитина в якійсь мірі відстає від тих норм, які загально прийняті. Так? Ця дитина може не говорити до 2-3 років. Вона може знати деякі слова, але не використовувати їх для комунікації. А так як ми знаємо, мовлення нам потрібне для чого? Щоб передавати інформацію, взаємодіяти. Так? Тому оця затримка мовленнєва, вона обов'язково потребує корекції, бо в подальшому, якщо нею не займатися, вона може впливати на розвиток дитини в цілому. Угу. От коли ми буваємо у школах саме на 1 вересня, ми можемо спостерігати таку ситуацію, що половина учнів наших першачків не вимовляють ні Л, ні Р. У мене таке в класі було. Це норма, на вашу думку, чи вже от саме до школи потрібно все-таки, якщо дитина не мовляє якісь букви, так і батьки не можуть в цьому допомогти, потрібно водити вже до логопеда, ще до школи. Так, за нормами розвитку мовленнєвого обов'язково дитина має оволодіти правильною звуковою мовою ще до моменту приходу до школи. Uh-huh. Тому батькам важливо звернути на це увагу. Якщо дитина, наприклад, в нормі, якщо дитина розвивається, вона до 5-6 років вона володіває вже шиплячими, до 7 років починає вимовляти звук Л і Р. Якщо вона цього не робить, то батькам радимо, звісно, що звертатися до спеціаліста, який би допоміг, і дитина би прийшла в школу вже підготовлена. Інакше ті порушення, які має дитина у вимові, вони потім будуть відображатися і на письмі. І є ще такий комплекс. Знаєте, у людей вже старшого віку, дорослого віку, от якщо вже Л не вимовляю, значить я вже і не буду вимовляти. Чи можна все ж таки поправити це мовлення, чи можна, навіть якщо ти в 30 вимовляєш Л, чи можна потім його вимовити? Якщо піти до логопеда. Угу. Ну, на мою думку, це ніколи не пізно зробити. Якщо у людини дійсно є внутрішня мотивація, бажання зробити своє мовлення чистим, красивим, то в будь-якому віці можна звертатись до спеціаліста. До мене, до речі, і звертаються старші люди і питаються, чи це можливо і чи буде ефект від того. Так, просто треба прикласти більше зусиль, бо дивіться, дитина в маленькому віці, в неї ще не закріплені настільки ці навички неправильної вимови, як вже дорослої людини, яка вже прожила багато років. Тому треба старшій дорослій людині просто більше часу. А я знаю, приділити. Що там щось підрізають, чи це не обов'язково? Підрізають так, уздечку діткам в разі такому, якщо вона просто коротка. Ага. Коротка, тобто язичок не дає язику підніматися. Вже фізіологічні такі моменти. Їх краще відслідковувати в ранньому віці, проконсультуватися у стоматолога, і він порадить. Я ще хотіла сказати, що ось ви кажете, до вас звертаються, чи вчасно звертаються, і як визначити, що у дитини є якісь проблеми, може, за якимись симптомами можна зрозуміти проблеми з мовленням? Угу. Ну, так само прийнято вважати, що спрогнозувати порушення мовлення можна ще при моменті народження дитини. Угу. В залежності від того, чи вона, як вона закричала. Чи це був крик голосний, чи був тихий, чи взагалі його не було. Угу. І тому на це треба зважати і обов'язково контролювати розвиток дитини батькам такої дитинки. Дитина обов'язково має бути етапи, як я вже казала, гуління, лепету. Треба дивитися, як реагує дитинка на дорослих, чи вона усміхається у відповідь, чи вона кричить, коли вона голодна чи незадоволена, чи вона розуміє звернене мовлення. Чи вона згодом вже може, наприклад, показати якісь частини тіла, так, якщо вона ще навіть не говорить. Угу. Ось такі. Бо я знаю, що до якогось певного віку батьки можуть навіть не помічати, що дитина слабо чує або ще якісь у неї є вади. Так, якщо дитинка слабо чує, то в неї відповідно буде затримка мовлення. Так. І вважаю, батька, якщо вже дитина не говорить після року,
задуматись про це. І, наприклад, в півтора року можна ще почекати, обов'язково розвивати мовлення дитини, оточити її максимально комфортним середовищем і щоб батьки з нею спілкувалися своєю красивою, чистою українською мовою. Друзі, я нагадую про те, що ми працюємо у прямому ефірі, отож, якщо у вас виникатимуть якісь запитання до наших гостей, обов'язково телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. І як тільки виникли в батьків якісь підозри стосовно того, що дитина, у неї погано розвивається мовлення, чи одразу йти до спеціаліста, чи можна спробувати впоратися самостійно з цими вадами? Якщо батьки прикладають зусилля, розвивають від народження дитини, ну, в тому числі і мовлення, так, граються, приділяють увагу дитині, але відчувають, що десь щось, ну, якісь такі моменти їх насторожують, все-таки, наприклад, дитина після року не починає говорити, або в неї нема гоління, або інших етапи пропускає вона, то обов'язково треба звернутися до спеціаліста. А якщо, наприклад, дитина має право абсолютно не вимовляти свистячі чи шиплячі до 3-4 років, так? Тобто вони потім, дитинка може сама опанувати, так, правильно звукову мову, або батьки можуть, маючи зараз максимум цікавих ресурсів корисних в інтернеті, подивитись відео, почитати якісь статті, або проконсультуватись так само в спеціаліста, прийти до логопеда. І це не обов'язково, що я буду їх залучати далі до корекційних занять. Я можу просто їм показати, які заняття можна проводити. І вони вже самостійно можуть так займатися. І давайте про причини мовленнєвих порушень. Звідки вони виникають? Чому вони виникають? Ну, їх може бути багато насправді. Тому, коли я знайомлюся з дітками і з батьками, то ми обов'язково обговорюємо, як протікала вагітність у мами, чи мама не хворіла, чи не приймала якихось серйозних препаратів, як пологи відбувалися, чи не було у дитини травми, чи не було асфіксії, бо це теж все воно відображається в майбутньому. Чи хворіла дитина протягом року часто. Також впливає фактор генетичний, можна сказати, так? Тобто, якщо в родині хтось не вимовляв якусь букву, якого пізно почав, можливо, говорити, то це так само в дитини може проявитися. Дуже багато сучасних батьків прагнуть зробити зі своїх дітей вундеркіндів, хочуть, аби вони були дуже розумними, інтелектуально розвиненими, віддають їх уже з раннього віку на якісь іноземні мови і чи все-таки це корисно для розвитку їхнього мовлення, чи, можливо, занадто рано? Чи є якийсь час, коли потрібно віддавати дитину на вивчення іноземних мов? Ну, на мою думку, з раннього віку краще все-таки розвивати рідну мову. Та мова, яка оточує дитину, вона надає їй максимальний розвиток. Якщо ми не говоримо про сім'ї, в яких батьки розмовляють різними мовами. Так, оце тобто, тут у дитинка. У дитини є білінгвізм, тобто вона чує одну мову від тата, другу мову від мами. І такі дітки, вони, звісно, автоматично вони споживають так цю інформацію і трошки згодом, трошки пізніше вони починають від інших діток говорити, така є загально прийнята норма, але одразу двома мовами. А в ранньому віці, чи варто віддавати дитину на заняття? На мою думку, краще з дітками погратися. Можливо, якщо дитині це дійсно цікаво, якщо це в ігровій формі цікаві, то чому б і ні? Наостанок, топ-5, скільки хочете порад від Маргарити Гоман стосовно того, як розвивати мовлення в дитини, якісь такі корисні поради для наших батьків. Всім батькам раджу більше спілкування, менше гаджетів. Зараз в сучасному так світі телефони, планшети, вони заполонили просто наше життя і життя наших дітей. Дуже часто батьки зайняті і дають дитині в руки цей пристрій, так, але він не замінить ні в якому разі живого спілкування. Треба з дітьми займатися, приділяти їм час, гратися, читати, співати, танцювати. Мовлення батьків має бути правильним, чітким, так? Бути взірцем. Прикладом, вони мають бути прикладом для своїх батьків. Так. Також можуть батьки займатися розвитком артикуляційного апарату у дітей. Для цього я якраз і принесла ці іграшки, щоб показати це. Ми використовуємо їх
на логоптичних заняттях. Тобто це жабка і слоник, це такі основні артикуляційні вправи, які ми з дітками для початку робимо. Не просто вони зображені на карточках, а я і знайомлюсь з іграшками, бо діткам, я вже казала, це цікавіше. Наприклад, жабка у нас сміється завжди, так? Ми розтягуємо усмішку, ви можете теж зробити зі мною. Так, ми тримаємо жабку, а потім приходить слоник, а слоник хобот довгий, він витягує його. Оці так, цікаві веселі вправи я розповідаю батькам, і вони можуть це так само весело вдома з дітками робити. Розвивати дихальний апарат дитини, бо часто діткам складно вимовити довге слово, закінчити речення, вони ковтають закінчення через те, що їм не вистачає повітря. Так? Для цього я раджу брати теж все просте, все, що у нас є під руками. Це мильні бульбашки видувати з дітками, надувати кульки, так? Можна брати якісь дрібні предмети, ватку, можна брати пір'ячко, здувати їх, так? Хто довше далі подує на нього, той і, наприклад, переможе. Це перетворювати якісь змагання, веселі ігри. Розвивати фонематичний слух треба також дитини. Це є вміння розрізняти, чути і розрізняти звуки рідної мови, так? Для цього, от, наприклад, ці музичні інструменти. Ми бавимося з дітками, називаємо ці предмети, слухаємо, як які звуки. А потім пропонуємо дитині погратися, ховаємо ці музичні інструменти і пропонуємо дитині сказати, а який зараз інструмент грав, так? Тобто дитина, вона впізнає на слух. Вже на слух. Так. Пані Маргарито, ми вам хочемо подякувати за те, що знайшли час і завітали в студію «Файного ранку». Хочемо надати всім нашим глядачам. В нас в гостях вчитель-логопата, корекційний педагог Маргарита Гоман. В ефірі «Файний ранок» поговорили про те, як розвивати мовлення в дитини.